Всім привіт! Вирішив зайнятися обезшумлюванням ляди. У мене тут вже раніше ще попередній власник тут обезшумку робив, це контакти з резинкою. І здалось мені, що може здавати цей пластик верхній, який тут іде. Тому я його зняв, помив, ось проклеїв тут плівкою, саме де контакт, де воно було вже натерте таке. Ось тут ще, з цієї сторони знизу. Саме ось тут воно натерте вже, тому воно явно тут шатається. І плюс ось в цих місцях, там де здерта фарба трішки, то думаю теж пройтись, проклеїти антискрипом. Ось такий давно вже купував. Протер звичайними серветками, потім вологими. До речі, не рекомендую для автомобіля вологі вугільні використовувати. Не видно, де чисто, де ні. Розрізав їх на дві частини, щоб менше воно виглядало. Пройшовся посередині, саме де була ця смужка без фарби. І, до речі, можу рекомендувати, в принципі, цей антискрип, тому що купував років 4 назад, він досі липкий слой, дуже гарний. І войлок цей досить непогано повертається, як потрібно. Щоб зручніше було приклеювати, відриваємо трішки, проклеюємо і так потрошку відриваємо цю частинку, тоді буде красиво. Ось так вийшло. Так, тепер перевіряємо, щоб всі пістони були на своєму місці. Це треба зняти, поставити. А тут ось навпаки. Вставляємо це. Ось воно ось так защелкується. В принципі, не дуже жорстко тут сидить. Трішки гуляє. Що з цієї сторони ок, а ось з цієї гуляє воно в мене. Можливо, я з цієї сторони менше робив. Менше плівки було. І ось так вийшло. В принципі, досить непогано, майже непомітно. Ось тут середня взагалі по звуках ідеально. Тепер абсолютно ніяких звуків. Тут же, там де вже тут не проклеєно, то є нюанс, і тому що тут жовтий, а цей в мене пістончик зломаний. Тому воно, якщо в своєму місці, нормально, якщо ні, вискакує, то трішки саме звучить пістон. Але в принципі я радий, що якщо зняв, то вже краще проклеїти і ефект точно буде. Надіюсь, комусь допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте в опис, там багато корисних посилань. А трохи пізніше ще буде відео про кришу, тому що звук основний, який мені не подобається, це схоже, що підсилювач. Якщо він справді тут є, і саме тут він типу герметик відклеївся, то треба розбирати всю кришу і підклеювати його назад герметиком. Ну і плюс шумоізоляцію зроблю.